Любов разом з чоловіком відкрили власну сімейну ферму у 2016 році. До повномасштабного вторгнення встигли побудувати та облаштувати приміщення і заключити договір з українським молочним заводом. У 2022 році їх село окупували російські війська. Ми зрозуміли, що пройшовши окупацію, що ми практично нікому не потрібні в нашій державі, і ми були на самовиживанні. Нами ніхто не цікавився, нікому не було цікаво, що то наші корови їдять, і взагалі чи ми живі тут. Навіть ми, люди, не то, що вже наші корови. Любов говорить, після деокупації більше не заключали договір з заводами. Втім, здавати аналізи їх все ще просять. Те, що ми маємо, платить аналізи, які на сьогоднішній день нам взагалі не потрібно. Йдеться саме про аналіз модуль. Раніше до війни, так, нам цей аналіз потрібен був, тому що ми офіційно працювали з Лакталісом. Для того, щоб отримати форму 2, він нам був необхідний. На сьогоднішній день, коли наше господарство, наше молоко використовує для власних потреб, практично цей модуль нам не потрібен. Тетяна Білоус, власниця сімейної ферми у селі Старогорожини, розповідає, раніше здавала аналізи у лабораторію в Дніпрі і мала всі дозволи на продаж молока завода. Зараз без результатів аналізу у Миколаєві цього дозволу немає. Ми здаємо на місяць, два рази в нас беруться аналізи, які відвозяться, проби молока у Миколаївську лабораторію. Крім цих аналізів, беручи ще двічі на місяць також аналізи на мастіт. Ну, звичайно, це всі послуги платні. Не маю права його продавати, якщо не буду до них прив'язана. Ну, молоко, яке ми виробляємо, ми не маємо права продавати без цього модулю. Любов Дрожак, власниця невеликої сімейної ферми, говорить, якщо підхід не зміниться, позбудеться корів. Що одне в нас не устраює, що підтримка немає для сільського господарства. В тому году теж ми з дотацією пролетіли, нам відмова прийшла в зв'язку з бойовими діями. Наприклад, в кого 30 голов, той, звісно, може це оплатити, ну, а якщо в нас, допустимо, ну, невелике, нам це, звісно, незручно це оплачувати. І що, в нас допомоги нема, допустимо, щоб ветлікарня приїхала, щось надала якісь послуги, підказку якусь. Нічого, в нас такого нічого немає. Начальник Баштанського районного управління Держпродспоживслужби Сергій Сакара говорить, молочний модуль призначений для всіх юридично зареєстрованих фермерів. Молочний модуль – це як програма, яка створена для, я вже казав, для зв'язку між оператором ринку, між уповноваженою особою, яка здійснює відбір зразків молока сирого із місця виробництва молока або збирання молока. Також державний інспектор, який контролює входи, має доступ до цього молочного модуля, і державна лабораторія. Сакара говорить, у ці параметри безпечності входить загальна бакзабрудненість, кількість семантичних клітин, точка замерзання і наявність забруднюючих речовин. Та має свої переваги. Юрист Андрій Саченко розповів, хто повинен проходити процедуру молочного модуля. Молочний модуль – це пілотна програма, яка працює на даний час в Україні, яка є механізмом впровадження європейських стандартів, аналізу якості молочного продукту. На сьогоднішній день розповсюджується на всю територію України і стосується всіх операторів молочного ринку. Тобто будь-яка юридична або фізична особа, яка має у своїй власності поголів'я, так би мовити, хоча б одне поголів'я, то вже може вважатися оператором молочного ринку. У випадку, якщо утримувачі корів більше не співпрацюють з заводами, необхідно розірвати договір з службами, говорить Саченко. Звернутися необхідно до Держпродспоживслужби і повідомити їх про припинення участі в вказаному проєкті в першу чергу. Що стосується необхідності надання аналізів, то вони і так будуть продовжуватися і надалі, тому необхідно мати відповідні висновки сертифікованих лабораторій щодо підтвердження якості цієї продукції. Богдана Будулуця, Юрій Руденко, Юлія Філімон. Суспільне новини. Миколаївщина.